Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. І сьогодні ми говоримо про те, як отримати допомогу на відкриття власної справи від держави і про те, як легалізувати свої доходи. І відкривати цю тему сьогодні з нами будуть у гості нашої студії. Отож, знайомтесь. У нашій студії сьогодні Володимир Паламарчук, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Мої вітання. Та Інна Шевель, начальник відділу організації сприяння працевлаштуванню Хмельницького обласного центру зайнятості. Мої вітання. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання до наших гостей, телефонуйте, номера телефонів бачите на екранах. А на початку давайте передивимося з вами соціальний ролик, який нам надав Центр зайнятості, для того, щоб предмет нашої розмови був ще зрозуміліший. Отож, прошу. Ти мрієш про власний магазин чи станцію обслуговування автомобілів? Бачиш себе керівником швейного цеху чи сімейного ресторану? Розпочни власну справу. Стань учасником програми розвитку малого і середнього підприємництва Хмельницької області на 2017-2018 роки. Програма передбачає надання фінансової підтримки незайнятому населенню, виплат дотацій підприємствам, що працевлаштовують безробітних, залучення міжнародної технічної допомоги для розвитку малого та середнього бізнесу, надання інформаційної підтримки підприємцям, як отримати фінансові ресурси на розвиток. Програмою також передбачена фінансово-кредитна підтримка малого та середнього підприємництва. А це створення нових робочих місць, збільшення надходжень до бюджету, розвиток територій. Зробимо разом нашу область успішною, а людей – заможними. Отож, почнемо з того, що, пане Володимир, прокоментуйте, що це за програма і все ж таки, як нею скористатись, цікаво всім. Доброго дня. Це взагалі-то програма, обласна програма підтримки підприємництва. Ну і саме ролик, що створений це спільний проєкт Європейського Союзу і обласної державної адміністрації. Сам проєкт називався створення сучасної моделі управління регіональним розвитком ринку праці в області. На даний момент проєкт закінчився, і в рамках цього проєкту проводилися дослідження ринку праці області. За півроку створено 60 нових робочих місць. Нових робочих місць, які будуть, в принципі, це не бюджетні робочі місця, це робочі місця, які зможуть самі себе забезпечувати, і, в принципі, є перспектива розширення робочих місць. Це і пекарні, є і придбання сільськогосподарської техніки в рамках цього проєкту. Що можна сказати по поводу ринку праці, тому що потреба в кваліфікованих працівниках на сьогоднішній день велика, але значна частина, можна сказати, населення, ми проводили моніторинг, орієнтовно 24% населення знаходиться в тіні в області. Ми не можемо їх ніде побачити. Необхідність виведення з тіні дуже актуальна на сьогоднішній день. І якщо брати за 8 місяців цього року, то, в принципі, з тіні вийшло, за нашою інформацією, 7300 осіб. Люди в щось повірили, люди рішили зареєструватися як підприємці, хтось як найманий працівник пішов на підприємство. Цим в невеликі такі, не набагато, але покращується стан на ринку праці. Завдяки все ж таки допомозі на відкриття власної справи і допомоги підприємництву, все ж таки в тіні залишається менше підприємців, правильно? Так, да, звичайно. Тому що є можливість, якраз діє то, що програма по центру зайнятості, може далі ми почуємо, і програма підтримки підприємництва, обласна програма підтримки підприємства, і загальними зусиллями,
будемо потрошки, ну, покращувати ситуацію. Дякую. Пані Інно, розкажіть нам все ж таки, як отримати допомогу на відкриття власної справи від вашої організації, від обласного центру зайнятості. І про те, всіх, напевно, наших телеглядачів цікавить, що ж це за сума, який її розмір, від чого вона залежить? Дякую за питання. Хочу насамперед сказати, що мотивація безробітних до започаткування власної справи – це є однією із послуг служби зайнятості в цілому. Яким чином громадяни, які зареєстровані в статусі безробітнього, можуть отримати таку допомогу? Такі норми передбачені чинним законодавством про зайнятість населення, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і відповідними нормативними актами. Порядками. Насамперед, ті громадяни, які зареєстровані в статусі безробітнього, віком понад, яким вже виповнилось понад 18 років, які здійснюють активний пошук роботи, і якщо, наприклад, протягом одного місяця з дня реєстрації для них відсутня підходяща робота, такі громадяни можуть подати до центру зайнятості, будучи в центрі зайнятості, на ім'я директора заяву про бажання відкрити власної справи і бізнес-план, який вони написали. Ну, до того хочу зазначити, що крім того, що центр зайнятості вже видає певні кошти, ми проводимо велику інформаційну роз'яснювальну роботу серед безробітних, і не тільки серед безробітних, серед молоді, яка навчається, як випускники навчальних закладів, і взагалі серед працюючих. Це інформаційні і консультаційні такі семінари для безробітних, спрямованих на підприємництво. Це можуть бути консультаційні послуги з організації і впровадження вже підприємництва із залученням різних соціальних партнерів, до яких залучаються представники податкової адміністрації, пенсійного фонду і таке інше. Звичайно, є певні у нас навчальні програми, за якими безробітна громадянин може пройти двохтижневий підвищення кваліфікації, як по місту Хмельницькому в навчальних закладах, за якими заключені угоди про навчання, а також в одному із центрів Державної служби зайнятості підвищення кваліфікації. До речі, ми тісно співпрацюємо з Рівненським центром професійно-технічної освіти, де також вони здобувають навики написання бізнес-планів, захищають цей бізнес-план і в подальшому можуть отримати одноразову виплату допомоги по безробіттю для відкриття власної справи. Але законодавством про зайнятість передбачено також, можна, слухаючи мене, подумати, що ми всім надаємо цю послугу, але є певні обмеження. Насамперед, це надається, як я вже повторююсь, для громадян, для яких відсутна підходяща робота, а також ця послуга не надається громадянам, які, перебуваючи в статусі безробітнього, не сприяють своєму працевлаштуванню. Тобто, вчасно не відвідують центр зайнятості, не відвідують роботодавця за виданими направлення на працевлаштування, до прикладу, або якщо вони звільнені з останнього місця роботи з таких причин, як порушення трудової дисципліни, за прогули, за невиконання своїх посадових обов'язків і таке інше. Який розмір, да, ви запитали, може отримати особа для відкриття власної справи? Розмір одноразової виплати допомоги по безробіттю насамперед залежить від призначеної допомоги по безробіттю кожному громадянину. Ця допомога по безробіттю, вона залежить від багатьох факторів. Насамперед, це громадянин має бути застрахованою особою, тобто повинен мати страховий стаж. Значить, якщо така особа працювала за останнім місцем роботи тривалий час, в неї є великий страховий стаж, ну, до прикладу, 10 років, мала хорошу заробітну плату, ну, до прикладу, 10 тисяч, то розмір допомоги по безробіттю призначається, це так само передбачено чинним законодавством, відсотково, тобто 70% від заробітної плати, яку особа отримала протягом 12 місяців. Ну, це для громадян, які мають понад 10 років. Для всіх інших є певні норми, визначені законодавством. Ця допомога, яка призначається, не може бути меншою, ніж 1280 гривень і більшою, ніж 4 прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день це 6400 гривень. Якщо така особа в статусі безробітнього місяць перебувала на обліку, отримувала цю допомогу по безробіттю, а в цілому вона призначається терміном на 360 календарних днів,
Написавши бізнес-план, вона подає цей бізнес-план на розгляд комісії з питань одноразової виплати допомоги, яка існує при кожному центрі зайнятості в області. І до складу цієї комісії входять різні соціальні партнери, щоб рішення не було однобоке, то залишок суми допомоги по безробітті видається людині на руки однією сумою. Ну, в середньому по області хочу сказати, що от протягом 8 місяців це, не можу сказати, що це велика сума, це орієнтовно 16 тисяч гривень. Тобто для однієї людини, в залежності від заробітної плати, від терміну, якого ця особа може отримати, це може бути 10 тисяч, для другої це може бути 40 тисяч гривень. А скільки людей взагалі зараз Подолян скористалося цією можливістю? Готуючи от таку інформацію до Дня підприємця, який нещодавно відбувся, ми аналізували останні 3 роки, то за останні 3 роки скористалися цією послугою за сприяння служби зайнятості майже 1500 громадян. А за 8 місяців поточного року 76 осіб започаткували власну справу і отримали ці кошти. Ну, ще хочу сказати, що, можливо, хтось подумає, невелика цифра, 76 осіб в цілому, але ці кошти видаються в межах кошторису, затвердженого фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І що цікаво, що серед цих осіб майже так щороку, в принципі, але ця кількість збільшується. Наприклад, в цьому році майже 55% це власну справу започаткували молодь. Молодь, все ж так. Таки в лідерах. Молодь, да, в лідерах це така рушійна сила. Скажіть, а чи моніторили ви, перевіряли з тих людей, от з тих 76, які цього року відкрили власну справу? А у всіх це вийшло? Взагалі, чи людина застрахована, чи можливо сама область, сам центр зайнятості, ну якось же ж ви маєте ці моменти регулювати. Людина могла взяти гроші, але в неї не вийшло відкрити власний бізнес. Чи ви працюєте з людиною до тих пір, ну щоб максимально все ж таки вона пішла в потрібному напрямку і в неї вийшло? Ну як це все перевіряється і чи воно взагалі перевіряється? Цікаве питання. Звичайно, центр зайнятості зацікавлений в тому, щоб ми ці кошти, які видали особі на розвиток власного бізнесу, не були отримані разово лише на особисті потреби, а звичайно були спрямовані на розвиток тої власної ідеї, бізнесової ідеї, яку вона прописала в бізнес-плані, згідно якої вона зареєструвалася як суб'єкт підприємницької діяльності і вказала в КВЕДі, будемо так казати. Тому до того, як особі надається, скажімо так, право або, ну, будемо так говорити, право на дозвіл на заняття цією підприємницькою діяльністю, звичайно, в центрі зайнятості з нею спілкуються фахівці, вона ж, я кажу, проходить комісію, де захищає свій бізнес-план, де вона обґрунтовує потребу своєї бізнес-ідеї. І, звичайно, центр зайнятості в подальшому проводить моніторинг ефективності започаткування власної справи. На сьогоднішній день у нас ми практикуємо супровід громадян, які запрочували власну справу протягом перших 6 місяців. Тобто в разі виникнення будь-яких питань щодо там податкової, фінансової, така особа вже в статусі як вже підприємця може звернутися, написати або усно заявити про питання, і фахівець служби зайнятості може ці питання або спрямувати до певного фахівця іншої структури, або запросити цього фахівця до служби зайнятості і допомогти в деяких направленнях. Ну, звичайно, за цей рік відсоток скасування підприємницької діяльності у нас ще не зафіксований, тобто люди тільки розпочали з січня місяця. А в цілому, якщо от ми аналізували попередніх 3 роки, то невелика кількість людей, там буквально до 3%, які скасовують підприємницьку діяльність, ну, в залежності у кожної є різні поважні причини. Хтось знаходить державну службу, йде на роботу, а в когось дійсно певний якийсь період не змогла вона знайти себе на цьому ринку праці в статусі вже бізнесмена. Дякую, пані Інно. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є запитання, чи ви хочете висловити свою думку, телефонуйте, номер телефону бачите на нашому екрані. А в мене таке питання, а чи можуть отримати ці гроші люди, які вже знаходяться за межею віку там 45, до прикладу, да, або пенсіонери?
Ну, пенсіонери, звичайно, ні, тому що безробітним може бути особа, яка працездатного віку і, звичайно, не має будь-яких інших соціальних виплат, крім пенсії по інвалідності. Тому віком понад 45 років до настання пенсійного віку згідно чинного законодавства про пенсійне забезпечення, да, звичайно, можуть отримати. Я ж кажу, що якщо 55% це молодь віком до 35 років, то інші це люди старшого віку. А люди старшого віку який бізнес зачастую планують для себе? В цілому, по Хмельницькій області, за нашими даними, от ми аналізували, самим таким розповсюдженим це є торгівля і торгівельно-посередницькі послуги. Це найбільший відсоток започаткованих робочих місць в цьому напрямку. Але є і започаткування бізнесу в напрямку надання побутових послуг. Це і перукарський, і манікюр, і ковальство. І пошиття, так само такий зараз розповсюджений пошиття і надання туристичних послуг. От, до речі, от, там, в Кам'янці-Подільському, в таких містах у нас досить цікаво, там є такі приклади, коли людина розпочала власний бізнес, вона шиє костюми традиційні, які потім використовуються на День міста і таке інше. Дякую, пані Інне. Пане Володимир, хотіла б запитати у вас, а в якій галузі взагалі найбільші зараз зарплати? На що людям орієнтуватися, якщо вони все ж таки вирішили започаткувати власну справу? Ну, якщо так орієнтуватися, я би розпочав, напевно, в якій галузі найменші заробітні плати. Тому що найменша заробітна плата, це воно, тенденція зберігається вже не перший рік. Це готельний і ресторанний бізнес. Найнижча заробітна плата. Фактично, в минулому році у них заробітна плата була на рівні 1500-1600 гривень. Відповідно до законодавства з 1 січня цього року мінімальна заробітна плата стала 3200. І так в середньому виходить 3200 в цій галузі. Заробітна плата і залишається. Заробітна плата низька залишається і в допоміжному господарстві. Ну, туди входять сфера обслуговування, там ЖЕКи входять, такі підприємства. Ну, а найвищі заробітні плати, ну, в основному це фінансова діяльність. В основному фінансова діяльність. А ви все ж таки не моніторили, чому так виходить? Готельно-ресторанний бізнес, ніби така справа прибуткова, а зарплати чомусь там такі? Невисокі. Моніторили, звичайно, моніторили ми цю ситуацію. Ситуація наступна, тому що в дійсності не сказати, що в нас ресторани, готелі пустують, і заробітна плата мала би бути відповідна. Але ну, власники готелів і ресторанів, виходить, вони дроблять свій бізнес. У нас, якщо брати в ресторані, наприклад, офіціант може бути як підприємець оформлений. І це воно в основному і так і є. Бармен – підприємець, веде окремий вид діяльності. Фактично на підприємстві зареєстровано декілька чоловік, там бухгалтер, директор і все. Фактично от таким методом і залишається рівень заробітної плати. Тобто ви хочете сказати, що все ж таки готельно-ресторанний бізнес залишається максимально в тіні зараз, саме зарплати, які є. Ми можемо про це говорити? Значна частина, я рахую, що знаходиться в тіні. Добре, дякую, пане Володимир. Про те, як важлива легальна зарплата, наступний наш сюжет, давайте подивимося і потім повернемося до розмови. Сьогодні ти молодий та успішний, повний сил та енергії. У тебе високооплачувана робота, вдома щаслива родина і достаток. Але вже завтра це все може змінитися, бо ти отримуєш зарплату в конверті і не маєш жодної соціальної гарантії. Нещасний випадок на виробництві, ненормований робочий день без лікарняних та відпустки, відсутність записів у трудовій книжці та позбавлення права на пенсію. Невже ти хочеш такого майбутнього для себе і своїх рідних? Втрачаєш ти, втрачає держава. Оформи свої відносини із роботодавцем офіційно. Будь впевненим у своєму майбутньому. Продовжуємо нашу розмову. І тільки що ми все ж таки так повернулись від нашої теми, як отримати допомогу до зарплати. І ми сьогодні зводимо все до того, що якщо людина не працювала офіційно, не має запису в трудовій книжці, то майже ніяка соціальна пільга чи допомога їй, в принципі, не може бути надана. Правильно? Ну, звичайно.
так? Соціальні допомоги, якраз соціальні допомоги і отримують, наприклад, ті ж субсидії. Звичайно, отримують і ті, які офіційно не працюють. Якщо комплект документів, подають комплект документів на розгляд, і це все проходить, є, я рахую, що є такі випадки, що отримують допомогу. Я би хотіла підняти таке питання. В нас є така тенденція, що зараз майже всі роботодавці хочуть на робочих місцях своїх бачити молодих, активних, креативних. А люди, які зараз мають 40-45+, які якраз розквіт їхньої трудової діяльності був в той момент, коли дуже багато, можна так сказати, зарплат було в конвертах і в тіні, які мають маленький зараз стаж, і ще їм набагато тяжче знайти роботу зараз. Ви можете підтвердити це чи спростувати? От до вас обох це питання. Якщо брати зараз по вакансіях, напевно, це можливо не моя тема, які зараз вакансії? Вакансії зараз в торгівлі, наприклад, в швейному виробництві, транспорт, харчова промисловість. Але небагато вакансій, наприклад, IT-технології, юристів мало вакансій є, архітектура, наприклад, культура, страхування, туризм. Отут є мало вакансій по цих. А звичайно, ну, роботодавці зацікавлені, звичайно, в молодих кадрах, але вони зацікавлені і в досвідчених кадрах. Тому що зараз на різних зустрічах з роботодавцями, на що вони наголошують? Що немає досвідчених кадрів. Ну, звичайно, досвідченого кадра, досвідченого працівника, щоб він був, його треба готувати. Окремі підприємства готують самі собі працівників. Ведучі наші підприємства по області, вони самі готують собі працівників. Але вони теж зацікавлені взяти молодого і під себе його навчити. Щоб... Звичайно, звичайно. Тому що зараз, розумієте, нові технології, зараз на металообробних станках працюють люди з вищою освітою. Я би ще хотів наголосити, що не тільки от по поводу роботодавців. Зараз багато учасників війни в АТО, які зараз повертаються додому, значить, є державна програма по їх професійній підготовці. Держава виділяє кошти, і у нас, ну, на даний момент 270 учасників антитерористичної операції проходять навчання, вони здобувають нові професії за рахунок іменно державних коштів. Добре, а якщо ми звернемося все ж таки знову до теми відкриття власної справи. От якщо людина просто вирішила, що вона хоче відкрити власну справу, в неї колосальна ідея, великий потенціал, але їй просто не вистачає стартового капіталу, вона просто може звернутися до держави за якимись іншими, ну, я так зрозуміла, що програм в принципі більше немає, а чи є якась допомога саме на відкриття підприємницької діяльності, окрім тої, про яку розказала пані Інна? Ну, в основному, то, звичайно, це по центру зайнятості, то, що так є. І обласна програма підтримки підприємництва. Поки що оцих дві програми, що можна. Пані Іля. Ну, я хочу про це додати, про те, що на рахунок програм. Да, звичайно, це через центр зайнятості є така послуга, як я казала, це виплата одноразова, виплата допомоги по безробіттю. Але для таких категорій, як внутрішньо переміщені особи і учасники АТО, спільно з соціальними партнерами, зокрема з громадськими організаціями, можуть бути ще додаткові кошти в частині, коли вони отримують гранти на допомогу даним категоріям і громадян, і певні ще додаткові кошти вони можуть отримати іще від цих громадських організацій. До речі, служба зайнятості тісно співпрацює з такими громадськими організаціями. От наразі вчора і сьогодні у нас відбувались такі тренінги з Тетяною Баєвою, яка очолює одну з громадських організацій. Це в цьому плані це і учасники АТО приймали участь, а трошки раніше, в минулому році, коли була більш актуальна ця тематика, це і внутрішні переміщені особи, і це і були безробітні, які перебували на обліку, вони написали бізнес-плани, і дехто з них і отримували ще певні інші кошти на розвиток своєї бізнес-ідеї або на самозайнятість. А взагалі в центрі зайнятості вчать, як писати грантові заявки, до прикладу?
Ну, на рахунок грантових заявок ми ще це в майбутньому, мабуть, що ми дійдемо до цього, коли будемо давати допомогу, тому що служба зайнятості не стоїть на місці, вона рухається. А бізнес-план, звичайно, ази написання, як я вже казала, або на місці фахівці є, які відповідають за дані напрямки, або в навчальних закладах служби зайнятості. В цьому напрямку так. Я ще хотіла, щоб ви все ж таки прокоментували питання з приводу людей старшого віку, такого, за 40. Чи ви можете підтвердити те, що дійсно таким людям зараз тяжче знайти роботу? Ну, хочу сказати в цілому, що за 8 місяців поточного року скористались послугами служби зайнятості майже 31,5 тисячі громадян. І серед цієї кількості лише 35% – це була молодь, а всі інші – це люди старшого віку. І завдяки службі зайнятості, за сприяння служби зайнятості, було працевлаштовано майже 11,5 тисяч громадян, і з них, знову ж таки, третя частина, 30% – це молодь. Тобто, яким чином служба зайнятості може допомогти громадянам старшого віку? Як було вже сказано, що потребує певної кваліфікації роботодавець, у нас є такі програми, як навчання, здобуття нової професії, підвищення кваліфікації шляхом стажування з гарантованим працевлаштуванням на робочому місці. І на рахунок роботодавців, якщо було подано вакансії за 8 місяців понад 20 тисяч, то серед них, як казав вже Володимир Іванович, що левова частина – це були і продавці продовольчих товарів, і слюсарі, інструментальники, тобто фахівці, які потребують певні навики, і найпростіші робітничі професії, кухарі, і дійсно, і надання бухгалтерських послуг. І деякі роботодавці, звичайно, одні хочуть молодь, а інші хочуть молодь, яка мала би мати досвід роботи, а дехто хоче і досвідчених людей, які на сьогоднішній день знають і IT-технології, і мову. Зараз багато вакансій, коли вимагають знання англійської мови і інших мов. Тобто на сьогоднішній день це актуально. Але завжди в нас проводяться такі семінари з техніки пошуку роботи, де на яких, ми кажемо, людей старшого віку, можливо, коли вона в розпачі, навчають, як себе вести з роботодавцем, тому що є такі речі, коли людина втрачає впевненість в своїх силах при зустрічі, як подати правильно, як скласти відеорезюме. На сьогоднішній день служба зайнятості допомагає це складати. Є онлайн-співбесіди з роботодавцями. Тобто, якимось чином ми намагаємося допомогти, а, звичайно, все залежить насамперед від самої людини. Дякую, пані Інна. І повертаємося ще плотніше все ж таки до теми, як відкрити власну справу. Скажіть, а чи саме у вас в центрі зайнятості, окрім того, що людині допомагають все ж таки вибрати напрямок, потім скласти бізнес-план, а оцей психологічний момент, коли людина ніколи не мала свого власного там виробництва, бізнесу, людина має розуміти, яку відповідальність вона на себе бере. Чи є якась психологічна адаптація, до прикладу, до того, щоб максимально впевнити людину, як їй треба себе поводити, аби все вдалося? Звичайно, є, якщо так можна сказати, що до того, коли людина остаточно прийме рішення, що да, я вже хочу займатися і буду подавати цей бізнес-план на розгляд комісії, вона може приймати участь в інформаційних тематичних семінарах, спрямованих на розвиток підприємницької діяльності. Також вона може пройти профдіагностичне тестування на придатність до зайняття власною справою. Звичайно, вона може консультуватися, як я вже казала, з різними соціальними партнерами, оцінити всі ризики. До речі, на семінари, які проводяться в центрі зайнятості з безробітними з питань підприємництва, запрошуються і бувші безробітні, які вже на сьогодні в статусі підприємців, які також діляться своїм власним досвідом і, можливо, радять якісь нюанси, де людині іншій, яка тільки хоче зайнятися підприємницькою діяльністю, де як обійти, як вирішити певні питання. Тобто така частково така допомога, звичайно, є. А який відсоток відмов? Ну, практично, наскільки я можу проаналізувати по рівню області, це
можливо, це якщо людина вже сама відмовилась, тому що комісія може відмовити лише в тому, ну, майже немає. Це буквально одиниці, коли соціальні партнери, які приймають участь в комісії, розглядаючи бізнес-план, можуть дати або до наопрацювання даної тематики, або все рівно людина повертається, або сама відмовляється, що вона вже не бачить перспективи в даному напрямку. Тобто практично, майже будемо так, 99% дається дозвіл на відкриття підприємницької діяльності, і людина реєструється як підприємець. А які райони більш активніші у відкритті власних справ? Тут складно сказати, в залежності все від ситуації. На сьогоднішній день у нас активний і місто Хмельницький, і Хмельницький район, і Кам'янець-місто, і Кам'янець-район, і Шепетівка, і Білогірський район. В кожному районі є своя ізюмінка. Одні, більшості, от, наприклад, в місті Хмельницькому, там більшості можуть напрямки бути торгівельно-посередницькі, там автоперевезення, в іншому там туристичні послуги були, швейне виробництво. Тобто специфіка якась там прослідковується. Ну, в цілому, як я кажу, що це торгівельно-посередницькі послуги, на жаль, можливо, і торгівля. А з тих бізнес-планів, які були, які все ж таки були в нашому регіоні найцікавіші? Можливо, хтось був занадто оригінальний? Щось було таке, чого ніколи не бачила наша область? Так складно сказати, але можу порадити, якщо комусь буде цікава така інформація, ми обично так зазвичай викладаємо на сторінці Хмельницької обласної служби зайнятості. Є у нас така рубрика, як успішні підприємці. Як правило, майже щомісячно ми викладаємо туди інформацію, звичайно, за погодженням з безробітною особою, яка є підприємець, про їхні напрямки, з їхнім фото, відео і так далі. Ну, до речі, коли у нас був такий напрямок актуальним, це, ну і по сьогоднішній день, чи залишається, це внутрішні переміщені особи, то були такі цікаві випадки, коли люди приїхали з Донецької, Луганської області, проживали в містах, і у нас, от, до речі, в Чемераїцькому районі, просто розпочали бізнес з розведення кіз, кроликів і таке інше. Інші люди так само от в місті Хмельницькому розпочали таку ж торгівельно-посередницьку діяльність. В Хмельницькому районі розпочали автоперевезення. Ну, таких якихось нетрадиційних, можливо, і немає. Ковальська справа в Летичівському районному центрі зайнятості. Тобто такі вироби були досить цікаві, які навіть представляв він на певних конкурсах. Дякую. Пані Інно, пане Володимир, в мене ще таке до вас питання. Що ви можете порадити тим людям, які на даний момент працюють на роботі, яка їм не подобається, або отримують там зарплату в конвертах, і все ж таки мріють про власну справу? Що б ви їм порадили зараз зробити, пане Володимир? По поводу отримання заробітної плати в конвертах. Ми вже дивилися ролик, тому що в дійсності так. Отримання заробітної плати в конвертах сьогодні – це взагалі-то завтра не буде пенсії. Тому що складові пенсії – це стаж і заробітна плата, не буде пенсії. Люди не отримають відпускних, лікарняних. Вони втрачають, фактично, вони безправні, вони втрачають соціальний пакет. У мене порада, що потрібно реєструвати свої відносини з роботодавцем і думати про завтрашній день. Дякую, пані Інно. Ну, на рахунок розпочаття власної справи, я хочу порадити громадянам, які на сьогоднішній день працюють і по це мріють, будучи в статусі працівників, ви також можете звернутися до служби зайнятості, пройти те саме діагностування на придатність, ви можете приймати участь в семінарах тематичних, ви можете поцікавитись, поспілкуватися вже з теперішніми підприємцями, ви можете отримати допомогу в написанні бізнес-планів і отримати певні консультації, без питань. І саме потім в майбутньому прийняти рішення щодо доцільності покинути робоче місце і започаткувати власний бізнес самостійно вже. Тобто радити все ж таки скористатись всіма можливостями, які зараз можна використати. Да. Так? Дякую сьогодні за розмову, за те, що завітала в нашу студію. Нашим телеглядачам нагадаю, що в нас сьогодні у гостях був Володимир Паламарчук, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, та Інна Шевель, начальник відділу організації сприяння працевлаштування Хмельницького обласного центру зайнятості. Дякую вам, дякую нашим глядачам за увагу, за те, що сьогодні були з нами.
І хочу всім побажати не сидіти на місці, а завжди прислухатись до своїх мрій, розпочинати те, що задумали, адже шлях подолає той, хто йде. Отож, всім сили, наснаги, гарних вихідних. Зустрінемося у понеділок на каналі «Поділля Центр».